9-річна Анастасія Рабчинюк на змагання приїхала зі Славути. Сьогодні виборола друге місце. Дівчина розповідає, танцями займається 3 роки. На змаганнях виконувала вальс, фікстеп, ча-ча і джайв. Найкраще вдався мені фікстеп, а потренувалася я ще на ча-ча-ча. Танцювальна пара з Рівного Євгеній Жовнір та Дар'я Кухарчук на змаганнях здобули перше місце. Євгеній танцями займається 3 роки, Дар'я – 2. Разом танцюють 5 років. Кажуть, мають улюблений танець. У мене ча-ча-ча і джайв, а вальс я не люблю. У мене самба і джайв. Зізнаються, попри здобути золото на змаганнях, були складнощі у виконанні танців. Мені важко було вальс і ча-ча-ча. На вальці я не могла ноги приставити, бо там сильно було скользко, а на чачі ми сильно в півритму танцювали. Сергій Застровський, головний суддя змагань з Луцька, каже, учасників оцінюють за кількома критеріями. Є певні критерії для вибору кращих. Це загальна картинка в парі, це ритмічне виконання музичне, технічне виконання, дуже багато аспектів. Ну і перш за все, хто більше хоче, той, напевно, скоріше переможе. Юрій Горобець, організатор відкритих всеукраїнських традиційних змагань зі спортивного бального танцю, розповідає, сьогодні приїхали учасники із різних міст України. Змагаються вони у 3 вікових категоріях – до 10, до 12 та до 14 років. Географія у нас дуже велика. У нас і Луцьк, і Львів, Івано-Франківськ, Чернівці, Рівне, Вінниця, Київ, тобто Житомир. Тобто взагалі дуже багато учасників, молодих, перспективних з різних міст. У кожній школі є талановиті вчителі, є талановиті діти, але я можу з гордістю сказати, що Хмельницька школа – це дуже сильна школа. Наступний танцювальний турнір відбудеться у 2020 році. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.